На Запоріжжі протягом останньої доби зареєстровано 744 нові випадки інфікування COVID-19. Зафіксовано одразу 15 смертей від цієї хвороби, одужали 63 людини. З початку пандемії в області вже понад 22 тисячі випадків коронавірусу. Понад 3,5 тисячі людей одужали, 224 померли. Україна знову встановила антирекорд інфікування. 14 тисяч 575 нових хворих за добу, близько 2 тисяч госпіталізовані. В державі планують закупити велику кількість вакцини, щоправда, тоді, коли вона буде зареєстрована. Згідно всіх розрахунків і згідно того, що в нас є, ми повинні отримати до 20% від кількості населення доз вакцини, яка буде зареєстрована. Ми говоримо про вакцини, які будуть виготовляти провідні компанії. Це 8 мільйонів доз. До 7 грудня ми повинні підписати всі технічні документи і розраховуємо, що в першому півріччі 2021 року ми вже почнемо отримувати відповідні вакцини. В Україні число захворілих на ковід майже сягнуло 600 тисяч осіб. Понад 274 тисячі людей одужали, померли понад 10,5 тисяч. У Всесвітній організації охорони здоров'я наголосили, на Європу припадає третина світових випадків зараження коронавірусом і чверть усіх смертей. Минулого тижня у Старому світі зафіксували понад 29 тисяч летальних випадків. Тобто кожні 17 секунд від ковід помирає одна людина. Натомість канцлер Німеччини заявила про те, що необхідна вакцина може бути зареєстрована в Європі вже в грудні або після Нового року. А в американському штаті Індіана суд відклав першу за 70 років смертну кару для жінки через коронавірус. Ліза Монтгомері була засуджена за вбивство вагітної з особливою жорстокістю, але отримала відстрочку через те, що її адвокати заразилися при відвідуванні в'язниці. Загалом у світі зафіксовано 57 мільйонів хворих. Померли 1 361 тисяча осіб, одужали понад 36,5 мільйонів.